Іван для мене такий рок-н-рольщик. Тільки з крайньою любов'ю такою він може дозволити собі такі речі сказати. За них, за цих своїх побратимів, за своїх людей, за свою ватагу, за свою землю, за свої гори, він віддав все. Сьогодні в тебе сцена з фіналу, завтра та сцена з початку ти граєш. У Надвірні відбувся показ фільму «Довбуш», і ми зі знімальною групою ТРК «Надвірна» вирушили у місцевий палац культури, щоб поспілкуватися з актором найдорожчого фільму в історії українського кіно Олексієм Гнатковським. Чоловік розповідає за тонкощі вживання діалектизмів, які присутні у фільмі, називається їхнім напиленням. Я допомагав з вимовою, з діалектом своїм колегам, своїм партнером. Навіть цей Лузер Тверський, який з Лос-Анджелеса приїхав, грав Бешта. Він англомовний, я з ним працював над діалектом, тим, яким вимовляється. Але тут є дуже цікава історія в цьому в діалектизмах. Тому що, так, правда, в кіно ми говоримо так на такому, це навіть швидше не гуцульський діалект, це швидше таке напилення діалекту. Ми свідомо зробили таку річ, Санін свідомо пішов на цей крок. Тому що якби ми говорили такою мовою, як говорили, навіть не зараз гора говорять, а як говорили тоді, в 18 столітті, то навіть сучасні західноукраїнці не зрозуміли би нічого. Тому ми вирішили, що це буде сучасна українська мова з напиленням цього діалекту. Тобто з таким фарбою, з нотою цього діалекту, щоб ми отримали колорит, але щоб нас зрозуміли по всій Україні. Також звертаю увагу на меседжі, які закладені у фільмі, щоб кожен для себе зрозумів їх по-своєму. Зробив певні висновки з дій Івана, який той робить для людей та легенди. Спочатку йдуть на кіно і бачать такий вау-ефект. Тобто вони люди не сподіваються, що це буде таке круте кіно. Що це буде голлівудського рівня, що це в Україні знімають таке кіно, що це дуже круто. Тобто вони в захопленні від краєвидів, тобто в загальному. А потім вони йдуть розшифровувати меседжі, які несе в собі це кіно. У нас люди, коли немає спільного ворога, вони починають між собою гристися, розумієш? Починають між собою, Іван це бачить. І він дорікає людям за це. Але в результаті він жертвує всім, чого він мріяв, про що він мріяв, заради свого брата, заради своїх людей. Він розуміє, що ця жертва потрібна зараз, цей час. Нам потрібен лідер, поводир, нам потрібен прапор. І він багато в чому не підтримує Олексу. Він не підтримує в його романтизмі, але розуміє, що зараз цей романтизм потрібен нам всім. Нам потрібен цей дух, легенда, міф. І він, Іван, створює міф Довбуш. І тому фільм називається не Олекса Довбуш і не Іван Довбуш. Фільм називається Довбуш, щоб люди самі зрозуміли, хто Довбуш. Розповідає про особливості характеру своєї ролі, як було грати Івана. Він не здавався мені важким виконанням. Тобто для мене цей герой, він дуже сучасний і він дуже такий, як... Ну, як ми всі, я себе його в ньому впізнаю. Тобто, коли Олекса – це легенда, це міф, це велетень, то Іван, він прагматичний, він цинічний, він стібе всіх навколо і сам себе стібе. Він каже ці брутальні слова до цих своїх побратимів. Але він це каже, розумієш, він це каже не то, що він їх не любить, а то, що з любові він це говорить. Тільки з крайньою любов'ю такої він може дозволити собі такі речі сказати. На запитання, в чому різниця між акторським мистецтвом в театрі та кіно, розмежовує ці процеси та пояснює, в чому особливість кожного. Суть одна і та сама, це акторська професія. Тобто це професія. Але тут є дуже велика відмінність насправді між кіно і театром, тому що в театрі ти граєш роль від початку до кінця. Ти виходиш на сцену і ти граєш повністю роль. Ця роль, коли ти її зіграв, вона зникає. Театр – це, я за це й обожнюю театр, що це явище одномоментне, воно тільки тут і зараз, і більше його не буде, вже воно не повториться ніколи. Наступна вистава буде інша, це як нове життя, ти заново проживаєш одне і те саме життя, а ти живеш його наповну, повністю. В кіно ти знімаєш одну сцену, можеш день знімати, з різних ракурсів, тобто тобі треба зіграти один і той самий шматок, так само для різних ракурсів, для різних камер, для різних дублів, розумієш? І потім його монтують, і воно вже навіки. В цьому теж магія кіно, що воно увіковічнюється, то воно лишається на століття. Якщо ти в театрі граєш від початку до кінця роль лінійну, то в кіно ти можеш, сьогодні в тебе сцена з фіналу, завтра та сцена з початку ти граєш, потім в тебе з середини, потім знову, тобто їх монтують різними цими, різними, як пазл складається кіно. І ти маєш в голові собі зіграти цю роль, зіграти, прожити її,
і розкадрувати сам для себе, зрозуміти, де який градус має бути зіграним наступний раз. Піти на фільм «Довбуш» – це чудова нагода гарно провести час, підтримавши українське кіно.